Із початком карантину по всій Україні масово почали створюватись різноманітні так звані ковідні фонди, щоб забезпечувати лікарів засобами захисту, придбати необхідне обладнання, а також забезпечити безкоштовне перебування та лікування хворих на ковід. До прикладу, у Тернопільській області з місцевих бюджетів для боротьби із цією хворобою виділили більше 35 мільйонів гривень. З обласного бюджету – більше 3 мільйонів. Окрім того, фінансуванням займалась і Національна служба здоров'я України, яка виділила у перші 5 місяців карантину медзакладам Тернопільщини 141 мільйон гривень. Фахівці ж у свою чергу дослідили, як проводились закупівлі препаратів, медобладнання і виявили чимало порушень. Це були відсутність договорів. Відсутність договорів – це досить грубе порушення закону, і за це точно будуть притягнуті до відповідальності особи, які це зробили під час перевірок ДАСУ. Є закуплені товари поза переліком. Це також грубе порушення. Як ви знаєте, у нас по Чортківській лікарні була така зафіксована така ситуація і по ряду інших лікарень. І зараз навіть поліція почала кримінальні провадження по тих ситуаціях. Під час аналізу було перевірено також ціни на маски, респіратори, костюми біозахисту, ДЕС-засоби, експрес-тести, апарати ШВЛ тощо. І тут вже виникли розбіжності. З масками взагалі цікава ситуація, тому що, наприклад, Тернопільська лікарня швидкої допомоги того самого дня, 16 березня, купила маски по 2 гривні, того самого числа купила по 5 гривень, а на слідуючий день купила вже по 10 гривень 5 тисяч масок. В 5 разів ціна за один день. Цікаво. Фахівці кажуть, така ситуація із порушеннями виникла і у інших областях України, серед них Хмельницька та Вінницька. У деяких закупівлях було вказано ціну із ПДВ, хоча податки на такі засоби та медобладнання не повинні враховуватись. Наша єдина опорна лікарня першої хвилі міська, закупити ліжка аж по 25,5 тисяч гривень. У ФОП, яка, до речі, до цього навіть не продавала медичне обладнання, в них не було ліжок в асортименті. Респіратори FFP3 купували по 300 гривень. Я так розумію, що це є рекордною ціною серед всіх трьох областей. Найдешевші в нас були за весь цей період 48 гривень. FFP2 трошки інша ситуація. Тут нас аж 150 гривень давали за одиницю, що теж немало в порівнянні з вашими 100. Моніторинг та аналіз закупівель проводився протягом 5 місяців. Експерти також розрахували, яка сума витрачається на лікування одного хворого. У Хмельницькій області це становить 63 тисячі гривень, у Вінницькій – 72 тисячі гривень. Тернопільський не вдалося визначити, адже на запит експертів відповіді не отримали. Фахівці зазначають, контролювати закупівлю під час пандемії дуже складно, а в деяких випадках навіть неможливо.